На Рівненщині затримали журналістів, які виконували свою роботу. У Службі безпеки України пояснили, що не безпідставно. Мовляв, працівники мас-медіа намагались відзняти з квадрокоптера режимний об'єкт – військову частину. У журналістів, звісно ж, своя правда. Запевняють, виконували редакційне завдання і знімали винятково туристичні місця – тунель кохання та краєвиди лісу. Водночас виникає слушне запитання – навіщо журналістам програми, яка начебто підпорядковується Департаменту журналістських розслідувань, висвітлювати тему туризму? Відповідь шукала Катерина Ключка. Усім, хто зараз дивиться цей сюжет, пропоную на кілька секунд уявити своє життя без інформації. Я зараз про той масив інформації, який надходить нам з газет, через екрани телевізорів, радіо чи ж інтернет. Складно, правда? Але саме таким би був наш світ без журналістів. Не тільки поінформувати, а докопатись до істини – це основне завдання працівника мас-медіа. Не тільки розповісти про резонансну подію, а й вплинути на хід її вирішення. До того ж, законний. Журналіст – це ніби місточок між тією інформацією, яку ретельно приховують від громадськості та самими людьми. Та попри специфіку роботи, для медійників двері теж не скрізь та не завжди відкрито. Тож методи збору інформації бувають різними. 25 квітня стало відомо, журналістів телеканалу ZIK звинувачують у диверсії. У Службі безпеки України проти них відкрили кримінальне провадження. Кажуть, справу розпочали через те, що працівники телеканалу намагались відзняти режимний об'єкт – військову частину, що на Рівненщині. І це попри те, що вздовж огорожі військової частини висіли попереджувальні знаки. Заборонена зона, проїзд та прохід у цій зоні закрито. Зйомки журналісти вели з квадрокоптером. Це помітив місцевий мешканець та повідомив військових. Охорона частини їх затримала та передала працівникам СБУ. На жаль, ті особи, які перебували біля військової частини, не взяли до уваги ці знаки і не взяли до уваги те, що дійсно в нашій державі на сьогоднішній день посилено заходи безпеки і держава фактично перебуває у стані агресії і боротьби з зовнішньою агресією. Силовики наголошують, після вибухів, що сталися на ракетно-артилерійському арсеналі Міноборони поблизу міста Балаклії 23 березня, у результаті яких десятки місцевих жителів постраждали, а одна людина загинула, СБУ спільно зі Збройними силами України підвищили антидиверсійні заходи, аби не допустити подібних інцидентів на інших військових об'єктах. Тож наближатись до військових частин, враховуючи, що там зберігається зброя, боєприпаси, більше того, знімати їх з квадрокоптера заборонено. Втім, у редакції телеканалу пояснюють, журналісти знімали не об'єкт під охороною, а туристичні місця, тунель кохання, а ще лісовий масив. На своїй сторінці у Фейсбук керівник департаменту журналістських розслідувань на телеканалі ZIK Дарина Шевченко так пояснює дії своїх підлеглих. Такі діла. Навіть ліс біля військової частини – то військова таємниця. Для нас. Для нас жодних коментарів, тільки відписки. Військова таємниця – це все. Яким чином громадське суспільство може контролювати оборонний сектор своєї країни, на який йдуть мільйони, до речі? Непонятно. Багато чого непонятно в цій історії, відверто кажучи. Як стало відомо про туристичні місця Рівненщини, дізнавалась знімальна група проекту «Стежками війни» разом з ведучим Андрієм Стельмахом. Під час затримання квадрокоптер та інші носії інформації у журналістів вилучили. Зараз їх перевіряють експерти. Слідчі з'ясовують, що робили поблизу військової частини журналісти. Чи справді знімали природу, як на тому наполягають самі працівники мас-медіа. До того ж, в СБУ кажуть, що свідчення затриманих журналістів щодо того, що вони робили поблизу військової частини, різні. І поки не буде з'ясована реальна мета їх зйомки, триватиме слідство. Попри те, що редакція телеканалу вважає, журналістів затримали за надуманим приводом, військові експерти переконані, реакція військових частини цілком зрозуміла. Особливо, враховуючи, що в Україні нині тривають бойові дії. В зоні бойових дій, значить, всім воєнним дана команда збивати в такі літаючі об'єкти і затримувати, уже жорстко затримувати тих, хто ці літательні апарати запускає. Вони, в принципі, зробили правильно. Вони заблокували, вони повинні були заблокувати цю групу, але потім немедленно вони повинні були проінформувати воєнну поліцію, ВСП і воєнну контрозвідку. Та навіть якщо припустити, що знімали не ліс та туристичні місця, специфіка роботи журналіста така, що часом треба зазирнути й туди, куди не просять. І траплялись випадки, коли інформація
під грифом «Цілком таємно» після оприлюднення журналістами викликала суспільний резонанс і ставала приводом для відкриття кримінальних проваджень і затримання корупціонерів чи хабарників. Підтверджується і стаття 29 Закону України про доступ до публічної інформації. У ній зазначено, інформація з обмеженим доступом може бути поширена, якщо вона є суспільно необхідною, тобто є предметом суспільного інтересу і право громадськості знати цю інформацію переважає потенційну шкоду від її поширення. Однак фахівці Інституту масової інформації мають сумніви, що дані, які збирали журналісти на Рівненщині, і справді варті того, аби проігнорувати заходи безпеки військової частини. Там був запущений пробний дрон подивитися, але при затриманні вони повідомляли СБУ, що вони знімали тунель кохання. Ну, 100 метрів від військово-режимного об'єкту, так, ну, виникає запитання. Вони ж не дилетанти, це військова програма, тобто вони пишуть сюжети про військові тематику, вони знають. На додачу, голова спілки журналістів України вже не вперше закликає колег не забувати про принципи професійної етики, які часом в гонитві не за суспільно важливою інформацією, а по правді просто за сенсацією, лишаються поза увагою деяких журналістів. Ми закликаємо журналістів теж діяти в рамках журналістської етики, бо є певні теж принципи саморегулювання і для того, щоб ми говорили про повагу до журналістів, то й журналісти мають теж дотримуватись певних правил. Те, що часто прямісінько перед носом двері для журналістів зачиняються, не новина. І журналісти Магнолії ТВ під час роботи не раз стикались із перепонами. Та експерти кажуть, попри це, професіоналізм працівника мас-медіа полягає не тільки в тому, щоб за будь-яких умов дістати потрібну інформацію, а й в тому, яким саме способом він її отримає. І варто навчитися розрізняти, де інформація становить суспільний інтерес, а де методи невиправдані. Головним, ну, таким дуже важливим компонентом є те, що журналісти повинні цю інформацію здобувати легальними шляхами, законними шляхами. І безумовно, що не вся така інформація може бути здобута такими легальними, законними шляхами, відкритими шляхами. І тоді для того, щоб якимсь чином виправдати себе, журналіст повинен дуже чітко обґрунтувати, у чому є суспільний інтерес і чому він не міг здобути цю інформацію законним, легальним, відкритим шляхом. Якщо брати ситуацію, яка сталася з журналістами телеканалу ЗІ, чи журналісти представились належним чином, чи видно було, що це насправді журналісти, чи було в них редакційне завдання і на що, і які саме дії вчиняли журналісти. Да? Якщо ми дамо відповідь на всі ці питання, тоді ми зрозуміємо, де було порушення, хто допустив порушення, таке інше.